является этим, як не считается, що лишнє. Ну, считаємо, от я більше буде менше следующий місяць. Я считаю. З 1 по 4, бачиш, дзвонить з 1 до 1 числа. З 1 по 4. Ти заваєшся. Дивлюся, що жовтий. Знову тетрадку заведу. Тобі не треба воно, чи хай буде ще? Ні, остав собі, так. Да. Я это фото сделал, да. А. Тепер вже що я нову тетрадку заведу. Ложись. Ложись. Тетрадок на вилазі. Суп візьмеш сюди йому, туди отдай. Ну так, да, я ж на ночь оставляю йому, щоб він зітрав, потім їв. Куди ти? Чувствуйте, що печонка нормальна, а то блін, я то взяла. Це тошнило, бо опять виноград він з'їв. Виноград, я теж виноград. Вода, блін, от тільки поміняв, от, ну, ти ж молоко береш, утро. Воно молоко пий. Та я молоко попив. П'є оп'ять. Так воду не давай вже. Не стоп, там беремо. Чіпо. Заснять його хочу. Двері зараз упадуть. Буде два кота. Молочко не пиво, це молока захотів взяти. Ну, пойду двері ще. Не штовхну на кота, блин. А? Не штовхну на кота, блин. Типа. Блин, давай. Що таке дергаєш тими дверями? Я намазалася, так не то жарко, так холодно. Ой. Сюди дитя не балували, дурака. Ипи. Пивой. Не лезет? Попозже оставишь. Давай, а то я выпью. Куда пошел? Ушел. Понимаешь. Все. Блин, я допью. Пим, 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 пи-пи.